Друзі, всім вітання. Саме так це програма Київ Голос, Голос». комунікаційна платформа, де зазвичай ми поєднуємо представників київської влади з київською громадою і навпаки даємо можливість і платформу для того, щоб люди комунікували між собою, обмінювалися ідеями, вимогами. Можливо, навіть скаржилися одне одному. Утім, іноді ми відходимо від цього формату для того, щоб поговорити на всі нагальні питання. І просто сьогодні будемо говорити з Володимиром Волею, політологом, міжнародником. Пане Володимире, доброго вам дня, доброго ранку. Доброго здоров'я. І будемо сьогодні говорити. Ми не тільки про міжнародні, звісно, події, тому що політолог міжнародник знову ж таки, як ми з вами до ефіру поговорили, це не мінус, а плюс. Будемо обов'язково розпочнемо ми сьогодні з конфліктом влад... у владній команді, новим конфліктом. Мається на увазі, звісно, конфлікт офісу президента зі спікером Дмитром Разумковим. От просто остання новина. Остання новина останніх днів Разумков не отримав запрошення у Трускавець, де знову має зібратися зелена команда. Не зрозуміло, як з якихось причин він буде у Львівській області чи буде там зустріч, чи ні, можливо, це буде вирішуватися просто від моменту. Як на вашу думку, пане Володимире, на що нам чекати? Коли чекати переходу е, разумково в повну позицію? Коли чекати нам переход, коли нам чекати примирення? Здається, це не перший конфлікт особисто з президентом Зеленським чи з офісом президента. Е, насправді ситуацію поки що рано остаточно. Е... Трохи рано називати остаточно конфліктом, але ми бачимо, як вона стрімко якраз стає все більше конфліктом, тобто коли суперечності наростають якісно, кількісно і перетворюються на відвертий конфлікт. Ну, конфлікт інтересів був певний вже конфлікт, принаймні позицій по тих чи інших законопроектах, ідеях, які виходили з офісу президента, і звісно, що багато чого в поведінці Разумкова не подобалося. Разумков намагався бути спікером, тобто рівно віддаленою в політичному смислі фігурою від усіх парламентських фракцій. Але як там не з не, не дистанціюся, від від того не можна дист, е, повністю дистанціюватися від того факту, що все-таки Разумков дійсно, як кажуть у фракції Слуга народа він висуванець цієї фракції, і власне він став спікером, тому що фракція саме ця фракція монобільшість більшість за нього проголосувала. Тому ми бачимо дійсно цю ситуацію: е, суперечність між е, тим, що повинен робити е, спікер. Тобто бути дещо політично дистанційованим від політичних партій, більше технічні, так би мовити, технічно працювати над законопроектами. І між тим, що він все-таки висуванець і у фракції, і в офісі президента, вважають, що він винен, він все-таки залишається членом команди. Тобто, фактично, разумков спробував бути на двох стільцях. Бе це без якогось негативного, негативної конотації говорю, тому що з одного боку, колишній керівник Слуги народу і висуванець, да, призначенець, а з іншого боку, погратися в повну, по, повну неупередженість. Ну, не якщо вийшло, вірити, не якщо вийшло. вірити, І е, я думаю, що зараз ситуація перебуває якраз да, вже більше в стадії е, конфлікту, і е, перебуває якраз е, е, близько біля, біля точки неповернення. І я думаю, що точка неповернення може бути пройдена вже ось у жовтні, у першій половині після цієї наради президентської фракції там на курорті, І... але що поки що стримує від відставки разумкова, я думаю, прораховують ризики, тому що фактично вже зараз опозиція. Для опозиції Разумков стає е, знаряддям боротьби з Зеленським. І відставка е, разумкова, вона е, лише просто посилить. Е, тобто, це як е, дати снаряди опозиції, тому щоб вона ці снаряди використовувала, стріляючи по тобі. Да? Так само, як і з законом про олігархію, багато інших речей. От я до цього, до фактично, цього і хотів перейти. Фактично, е, виходить так, що е, Офіса президента теж доволі цікавий такий баланс. Або е, терпіти ще певний час Разумкова, mm -hmm. граючись в демократію, да? або відставити, і тоді вся опозиція ще більше кричатиме, що дивіться, якого неупередженого. Спікера взяли і скинули це диктатура. Кричатимуть, та вже кричать. А якщо знову ж таки, якщо повернутися до анонімних телеграм-каналів, які вочевидь працюють на користь владної команди і зеленої команди і партії «Слуга народу, власне, то можна прочитати, що все через те, що йде боротьба з олігархами, розумково хтось перекупив з олігархів, саме тому він дивним чином захворів, не вийшов потім дивним чином. Відродився і повернувся, і оце все чи може бути таке? Ну не вперше в нас все ж таки олігархічні команди скуповують когось із владних команд, чи взагалі і навіть спікерів скуповують. Наскільки це взагалі можливо, і наскільки можливо, що це не просто равновіддаленість від усіх політичних сил, а це не знаю, намагання, намагання все ж таки грати вже в іншій команді, за яку він там щось можливо, і отримав. Я не знаю про те, які контакти у разумкова з тими людьми, якими яких називають олігархами або з їх представниками, да чи було, була якась частина дій разумкова під час законотворчого процесу, мотивована тими чи іншими проханнями або іншими так би мовити заохоченнями з боку дуже впливових грошовитих людей. Але, знаєте, я думаю, що е, у, в, в Офісі президента підозрюють, що таке могло бути. Особливо вони дуже вірять в, в правильність законопроекту про олігархів вже закону. Да? І дійсно вони сприймали всі, хто е, заважає цей проєкт пропросувати е, у змові з олігархами. Принаймні, публічно так звинувачували. Е, насправді, е, я думаю, що Тут проблема не в тому, що Разумков, можливо, на когось з олігархів працює в змові, да? або не працює знову ж таки, а проблема в самому закону, в законі про олігархів. Бо фактично, якщо говорити про. Тих, хто працює на олігархів, то тепер можна записати туди і посла Канади, яка сказала, що закон будь-який повинен спрямовуватись на дії, на, на, на покарання дій, а не на групи якісь осіб. Да? Плюс така сама, але більш дипломатична позиція висловлена іншими представниками західних держав, Євросоюзу, в тому числі. Тобто, фактично, цей закон він суперечить базовим правовим. Поняттям теорії права, і я не виключаю, що цей закон він фактично настільки шкідливий для офісу прд для, для президента, що він вже не просто став. Дав опозиції величезну зброю проти офісу. Да, він ще і західні держави робить фактично союзниками опозиції проти офісу Зеленського проти президента. Зеленського Якщо я не помиляюся, були схвальні відгуки про Ні, цей схва закон? Ні, схвальних не було. Там насправді Жодного? схвалили, схвалили намагання боротися проти олігархів, так, да, як таку, як, як напрям. Як напрям, але сам законопроект або мовчанка, або. Очікують, коли отримають готовий документ, Це звичайна дипломатична практика, готовий вже документ. Потім зроблять з нього висновки, скажуть свою реакцію. Тому Зеленський в даному випадку, навіть якщо відставить разумкова, то це не сильно вплине на загальну ситуацію в Україні. Хіба що дадуть додаткові козирі опозиції? Опозицією до Зеленського, це так. Ну, а закон про олігархів, як я вже сказав, він суперечить базовим нормам права, нормам Європейської конвенції з прав людини, нормам загальної декларації прав людини, отім, всім критеріям Євросоюзу і таке інше. Тому що дійсно, згідно з азами теорії права, закон він регулює відносини між суб'єктами відносин. Тобто поведінку дії і караються дії. А просто через те, що ми думаємо, що ці люди вчиняють якісь дії або можуть вчиняти незаконні дії і створювати їх реєстр, ну давайте докази в суд. Є реєстри е, педофілів, там, реєстри злочинців да, різного, е, різних калібрів, да, різ, е, різних типів, е, є. Е, Каталоги хворих на ті чи інші захворювання, да? є каталоги власників засобів, але це інші засоби. А так просто щоб говорити, що ну ми вважаємо вас злочинці, ви повинні реєструватися, да? і все це неправильно. Яке сказав, що до речі, Європейська конвенція з прав людини здається стаття. Чи чотирнадцята, чи 14 чотирнадцята, чи 12 не дозволяє обмежувати права в залежності від низки критеріїв, в тому числі від майнового стану. Тому я думаю, що це або хтось, президент під президента Зеленського в офісі диверсію з цим законопроектом зробив. Тоді дивно, чому президент Зеленський його так просуває активно, якщо коротко на устанок можна сказати, що Разумков постраждав через те що намагався залишити нам, намагався встряхнути так би мовити зелену команду і сказати друзі ви робите щось дуже дивне і залишитись не в команді а знову ж таки як ви вже сказали якось на віддаленні на рівно віддалені від усіх політичних сил і там з цього моменту якось зупинити просування у бік цього неправового неправового закону правильно так я думаю що разумков Просто, все ж таки, він колишній політолог, да? теж експерт і розуміє певні речі, і так намагався не виглядати некомпетентно. Я теж припустимо, коли розказують, що от там ставленики олігархів. Борються проти цього закону. Ну який я є ставлення? Є є, є є певні фахові речі, через які я не можу переступити. Так я думаю, разумков вирішив це погратися, але хтось в оточенні президента видав оцю е, шкідливу я думаю інтерпретацію і відставити разумкова через оцей дійсно некваліфі... некваліфікований з точки зору міжнародного права і політології закон закон. Для того, щоб звинувачувати, звинувачувати фахівців в тому, що вони не хочуть виглядати недолуго з точки зору фахової, це mm -hmm. я думаю неправильно. Тому проблема в законопроекті, в тому, хто його складав, просував, і в тому, хто навісив на разумкова ярлик Ставленика олігархів, я не захищаю разумкова. Я сказав вже я не знаю. Можливо, у нього були якісь. Кон ну, зрозуміло. І так, мотивація так. по якихось питаннях, голосуваннях не обов'язково з цим законом пов'язане. Але знову ж таки, зараз він на стороні питання, правди, питання факту фаховості. Тому я думаю, що не потрібно команді Зеленського поспішати з відставкою Розумкова через те, що через, через закон, саме олігархів, з офіційна мотивація, яка гуляє саме від президентської команди. Що стосується далі, можуть вони, звісно, команда Зеленського зробити маневр для того, щоб цей неприємний момент таким піаром, новим піаром перекрити трохи, наприклад, призначити жінку спікером Вперше в першої історії. України, спікер Верховної Ради, жінка, як це модно, да? зараз в, тр... В, тр... в тренді європейської політики угу. Західної. Тому все може бути. Якщо вони під таким е... моментом подадуть, трошки негатив пом'якшать. Але від, від... від того. Не, це не покращить закон не змін, про лікар. Не зміниться так. оцінка заходу з приводу закону про олігархію. зрозуміло, пане Володимире. Давайте другу нашу тему. Я сподіваюся, на ще 10 хвилин залишається. Ми встигнемо поговорити. Нова влада в Німеччині у нас здається вперше за 16 років. Якщо я не помиляюся, Християнський Союз Ангели Меркель вперше зайняв настільки низьку позицію. Здається, знову буде уряд меншості. По перше, по-друге, це буде уряд на чолі з соціал-демократами. Знову ж таки, вперше за весь, за весь цей період за 2000-ні фактично. А, ну і знову ж таки постає питання з чим залишається зараз Україна, адже Німеччина чи не найголовніший переговорник у нашому форматі, у нормандському форматі. Ну, по перше, ну і Ангела Меркель особисто неодноразово відігравала суперважливу роль у тому, що стосується, хоча б перемир'я на Донбасі. Я вже мовчу про якісь більш-менш контакти з агресором. Уряду меншості не буде, тому що соціал-демократів там 200 з хвостиком мандатів. Uh, і для того щоб сформувати коаліцію, потрібно аж 385, здається, мандатів чи триста і 6. Тобто їм uh, потрібно як мінімум ще дві фракції для того, щоб сформувати ну, це фракції. будуть зелені. Очевидно, uh, вони розраховують, що зелені до них приєднаються, і вільні демократи. Але якщо говорити про реалістичність, то звертаю увагу, що у соціал-демократів і зелених, які частково є лівими, але в частині питань соціальної політики, да гуманітарних деяких питань, то є певна спільність. Позицій споріднений uh -huh. спорідненість позицій, але що стосується зовнішньої політики Росії і України, то там діаметрально протилежні позиції. Навіть якщо враховувати останню заяву, здається, вчора Олаф Шольц, лідер соціал-демократів, сказав, що так, ми наполягатимемо на тому, щоб транзит газу через Україну був гарантований. Насправді СДПН найбільш лояльна з партій найбільших партій німецьких до Росії, і да? якщо говорити про позицію ті... якщо не казати про партію Ділінки, да, Ді там альтернатива для Німеччини, але вони альтернатива для Німеччини втратила частину угу. підтримки. А ліві лінки вони взагалі 5% відсотковий бар'єр не подолали там 39 мандат. Так от а зелені на відміну від наскільки вони відмінні від соціал-демократів. Вчора повідомлено, що той лідер, який виступав один з два лідера у зелених були, і от не Бербок а інший вилетіло з голови його прізвище, він виступав за надання зброї Україні, і зелені категорично виступали проти північного потоку. 2 угу. і категорично про якихось у контактах, контактів, покращенню контактів з Росією. Це протилежна точка зору, яка ну зовсім не корелюється з депен, і тут зараз настає момент істини, чи підуть ліві в коаліцію з соціал-демократами? Нагадую, що соціал-демократи це шрьодер у минулому, шрьодер це оці всі газпромівські справи російські. Тому е, тут питання момент істини: наскільки послідовні зелені? Якщо вони послідовні, то я думаю, що вони не підуть в коаліцію. Е, е, з соціал-демократами, але побачить раз північний потік. Ви е, маєте на увазі ну у них да. Міркування такі, що по соціальній політиці вони можуть. Да, є певні точки дотику і спільні позиції споріднені. А от в зовнішній політиці проблема. Тобто сядуть писати коаліційну угоду, це не так, як у нас написали і забули про що написали. Да? Там чітко там пишуть лише те, що будуть виконувати або чого точно не будуть робити. Тому побачимо, як триватиме цей процес, і якщо говорити про переможців виборів, то е, я б сказав так, що е, не стільки соціал-демократи перемогли, скільки обвалився, обвалилася підтримка ХДС ХСС угу. катастрофічно, да? і насправді різниця між результатом е, е, соціал-демократів ХДС ХСС там щось близько 10 мандатів. Хто сформує коаліцію, той і переможець. Коаліція СДПН плюс ХДС ХСС теж можлива. Велика коаліція, тобто збереження цього формату, який зараз це дві партії, майже порівну, майже однакова кількість мандатів, Вони входять рівноправні да менше консультацій потрібно проводити. Але є ще варіант це коли зелень... соціал демократи не зможуть формувати коаліцію. Тоді право формувати коаліцію перейде до ХДС і тоді союз. Зелених з ХДС, з точки зору зовнішньої політики, він, і, і вільних демократів з ХДС, він виглядає більш ідеологічно природнім з низки питань. Тому давайте почекаємо, чим завершиться ця коаліціада. Що я можу сказати: єдине, що в будь-якому варіанті, і тут я погоджуюсь з багатьма, в тому числі з міністром Кулєбою, що всі варіанти коаліції вони будуть збалансовані. Але. Якщо говорити яка коаліція краща для України, я думаю, що все-таки або е, ХДС плюс СДПН чи навпаки, да або ХДС плюс зелені і вільні давайте демократи. давайте все ж таки трохи розтлумачимо, бо ми накидали дуже багато нас. В ХДС це партія Меркель, це правоцентристська партія християнські демократи. Далі у нас соціал-демократи, з якими вони природньо конкурують. Утім, різ... різниці між ними надто великої. Все ж таки немає. Одні просто лівоцентристи, інші правоцентристи. Ну, все ж таки. от і зараз хто з ким домовиться, можливо, що вони об'єднаються. Утім, здається, здається, все ж таки. Вони вони цього не хочуть, тому що знову ж таки соціал-демократи зможуть втратити і сильно втратити, якщо вони об'єднаються з тими, хто зараз втратив популярність. Старіші ну торіші тобто... партії Німеччини, соціал-демократи і ХДС, і зараз я так розумію, що соціал-демократи хочуть виштовхнути ХДС в опозицію. Так. Нарешті Точно. посидіть в опозиції 16 років. І так були у владі. Чи вийде тут питання? про про спільність так багато чого спільного тому що в коаліції вже не раз були разом але відмінність у тому ж північному потоку О, він, дякую. Шольц, шольц говорить що е, гарантувати він підтримує диспеку, да безпеку то е, за декілька перед останній передвиборчий мітинг е, чи перед у німеччині то Ола, е, лаше армін лашет е, сказав май майже дослід армін лашет з християнських так, демократів. Да, лідер християнських демократів Сказав так, що продовжуватиметься політика е, уряду Меркель, да mm -hmm. і е, далі майже дослівно, що е, е, якщо е, Росія е, Вилетіло з Коротше, як кажучи, якщо Росія е, ставитиме ставитим під сумнів транзит газу через Україну, то проект буде зупинений. Це з приводу північного потоку. Угу. Що північний потік так він добудований, він буде запущений. Але якщо Росія ставить під сумнів, ставитиме під сумнів транзит України, проект буде зупинений, і оце важливо до речі, на речі почули, хоч в Німеччині е, що потрібні якісь реальні важелі зупинки проекту. Як фактор, запобіжний фактор. Ну і що стосується ще одного наслідку, дві хвилини почався оці всі е, тривалі консультації з приводу коаліції. Вони створюють такий е, пері, період паузи в усіх контактах, консультаціях з приводу е, е, Росії. З приводу мінських угод нормандського формату, я не думаю, що якщо коли Меркель була повноважним і легітимним в політичному смислі канцлером і не вдалося досягти зустрічі лідерів нормандської четвірки, то після оцих виборів, коли ХДС ХСС втратили суттєво і Меркель просто політичну вагу легітимність. Тим більше вона вже виконуюча обов'язки Канцлера. Угу. Тому о, на цьому позначиться. І ще що важливо для нас. Ми втрачаємо Меркель, ви сказали да, від початку. Вона важливий переговорник, і поки що я не бачу в серед лідерів оцих партій, хоч ХДС, хоч СДПН, тих, хто б дійсно міг так от ефективно вести діалог розмови з Путіним. І мати таку вагу тому так певною мірою це для України мінус від цих виборів, але не стільки виборів, скільки від відходу Меркель. Але знову ж таки, Меркель не може бути вічно при владі. Зараз потрібно дивитися, чи є хто проявиться з отих лідерів справді як добрий переговорник. Фактично, це завершується доба батьків мінських угод. Угу. Про Меркель писали, що вона мама мати нації. Вона мати в тому числі мати німець мінських угод, і фактично знаю там мертві мінські угоди. Вони стають ще більш мертвими без меркель. Зараз це головний виклик. Ми втрачаємо ефективно ефективного впливаючу людину на Росію. Хоч Є запитання до німецької позиції до Меркель під час цієї всієї семирічної історії. Абсолютно так. Дуже дякую, Володимир Воля. Політолог, міжнародник був у нашій дякую. студії. Сьогодні у програмі Київ голос. Друзі, можете передивитися сьогодні увечері чи коли воно буде опубліковано на е, youtube каналі е, і телеканалу Київ і Радіо «Київ Фем. Ми з вами почуємося вже завтра. Діма Білобров сьогодні. Вів ефір. Залишайтеся з нами. Ми там, де новини міста. Київ.